Про стан доріг найкраще дізнаватися у самих водіїв, адже щодня їздять вулицями міста і добре знають, де потрібен ремонт, а де дорожнє полотно зиму витримало. Ну, тут ямочки є, а так у городі більш-менш нормально може бути. Півгорода треба робити. Центральні ще більш-менш, але остальні – це просто страшне. Скільки лише грошей тратиться на амортизацію машин, колес, ремонт – це страшне, чесно. Якщо ж втрапили в халепу і причина аварії саме стан дорожнього полотна, юристи радять викликати поліцію, аби склали акт обстеження дороги та ДТП. Яка конкретно яма вибоїна, має обов'язково проводити заміри спеціальними технічними пристроями, довжину, ширину, що стало предметом ДТП, складає відповідно протокол на особу, яка є власником дороги чи балансоутримає, бере її посадову інструкцію, рішення міської ради, кому передати, це все має поліція робити, і тоді вже виносить протокол, постанову, щоб конкретно когось притягти. І вже особа, маючи акт цей обстеження, що саме ця яма стала причиною пошкодження, відповідно, постанову про притягнення до відповідальності, довідку з СТО про пошкодження автомобіля, і відповідно вже звертається чи в страхову компанію, чи відповідно вже в суд для шкоди моральної і матеріальної шкоди. Фахівці нагадують, автошляхи мають відповідати державним стандартам та експлуатаційним вимогам, що діють в Україні. А дорожнє полотно має бути таким чином, щоб воно створило безпеку для інших учасників дорожнього руху. І є вимоги про те, що може бути на 1000 квадратних метрів в сумарному обрахуванні глибина ями, вибоїні, максимум це 4 сантиметри. Це не означає одна яма, а це на 1000 квадратних метрів 2-3 ямки, там 1 сантим, 2-3. Якщо 4 і більше, то експлуатація дороги ся припиняє, має бути припинено, обмежено рух, і органи національної поліції в такому випадку роблять, складають протокол. Дороги міського значення – це зона відповідальності органів місцевого самоврядування, тож і мають реагувати на приписи правоохоронців, а також на звернення жителів. Крім того, до та після зими комунальники повинні обстежувати стан доріг. В цей зимовий період ми проводили експлуатаційне утримання доріг, тому стан доріг у нас в задовільному стані. Де такі були у нас найбільш критична ямковість, ми її усовували. На сьогоднішній день виділено коштів 35 мільйонів на поточне утримання доріг. Відповідно, при сприятливих погодних умовах, коли середньодобова температура нам буде дозволяти здійснювати поточні ремонти, ми відповідно будемо їх проводити. Звичайно, почнемо з центральних артерій вулиць, де найбільш насищений трафік автомобілей. Ну і розпочинаємо цей рік. Кошти, техніка, люди – все є для того, аби привести дороги до ладу, каже Віталій Гільтайчук. До слова, за допомогою рециклера активно латали ями і взимку. А ще залучатимуть субпідрядників за необхідності.